такого, я думаю, що так. Хоча майже в кожному дворі обладнані спеціальні контейнери для сортування сміття, відсортовувати свої відходи кияни не поспішають. І найчастіше різниці між цими контейнерами не помічають. Тим часом столична влада встановила півсотні інноваційних герметичних контейнерів для різних типів сміття. Зовні вони нічим не відрізняються від звичайних, але заглиблені у ґрунт на 2,5 метри. Процес збору сміття повністю автоматизовано. Кияни спілкуватися на камеру відмовляються, але кажуть, що до таких інновацій ще не звикли. Студентка Тетяна з сім'єю сміття сортують і сподіваються, що таким чином допомагають довкіллю. Отут ми збираємо сміття, власне, тут харчові відходи, а в цьому пакеті ми збираємо там пластик, папір, пакети пластикові, старі пакети збираємо. Викидаємо прямо біля дому, у нас зручно стоїть контейнер. І окремо збираємо ще макулатуру і здаємо в пункти прийому. Експерти стверджують, що система сортування – замкнуте коло. Населення не хоче цим займатися, тому що сміттєперевізники скидають все в одну машину, а перевізники, у свою чергу, намагаються на цьому зекономити. Чудеса логістики як такі. Ефективніше здавати відсортоване сміття у спеціальні пункти прийому. Ольга Іжик, Ольга Хім'як, Могилянська школа журналістики.